Вже традиційно не обійшлося без аварії. У перші дві вільні практики майбутнього етапу Формули-1 – гран-при в Монако. Вузька траса вулицями міста стала непростим випробуванням для більшості гонщиків. У першій сесії не вписалися у поворот Феліпе Маса та Джулін Палмер, а в другій така ж невдача спіткала Гросжана та Магнусена. На одному з віражів занесло і Себастьяна Феттеля, але дотик до огорожі був мінімальний. Цікаво, що перша сесія завершилася дивним інцидентом. На одній з ділянок вилетів каналізаційний люк, який пошкодив боліди лідера сезону Ніко Росберга та Дженсона Баттона. Після цього організатори припинили заїзди, а всі люки на трасі заварили. Щодо переможців вільних заїздів, то першу практику виграв Льюіс Гемілтон, а другу – Даніель Рікардо.